Речі дитячі й дорослі, взуття та іграшки – усе це можна знайти у спортивному комплексі «Юність». Саме тут вже декілька днів поспіль працює гуманітарний хаб. А насправді одяг необхідний людям. Вони телефонують, просять, нам надіть курточку 42 розміру, надіть нам джинси там 36-го. Ну як знайти, коли це просто фури, тони одягу? Ми вирішили зробити таким чином, щоб він не пропадав, зробити от такий от центр, де можна його швиденько видавати. Більшість речей виставлено тут, але деякі речі стоять у нас ще в підсобному відділенні. Це, наприклад, гігієна, жіноча гігієна. Це дитяча гігієна, це часткове харчування. Речі для вимушених переселенців привозять з-за кордону. Приносять і небайдужі ужгородці, тому одягу зараз достатньо. Доставляють його сюди зі складів по декілька разів на день. Допомагають вимушеним переселенцям волонтери не тільки Ужгорода, але й з інших міст України. Ми приїхали сюди з моєю мамою і з маленькою собачкою. Приїхали і вирішили, що сидіти просто так – це не варіант. І потрібно допомагати людям, які більше нуждаються, ніж я. Ми вибираємо речі, то как бы мы носили сами. То есть если бы я носила эту кофту или там штаны, я их всегда выбираю, потому что я понимаю, что люди это могут выбрать. То есть на это ориентируемся. Речі обирають не тільки ті переселенці, які проживають у спорткомплексі, але й усі ті, кому необхідна така допомога. Ну я перший раз підійшла сюди. Ну от вибрала собі футболку, світерок. Хочется вот брючки просто, вот такие. Я сильно молодежные не люблю. Обыкновенное, простое даюсь. Та потрібно щось порядитися. На весну вже був, приїхали, в чому діти. Так вибрали собі брючки, поки тільки прийшли. Брючки син вибрав тобі собі там джинсики. Дякуємо. Вибор великий. Спасибо людям, що допомагаєте. Гуманітарний хаб працює щодня з 11 до 17.00. Для того, щоб отримати речі, при собі необхідно мати паспорт. На одну людину можна вибрати не більше 10 речей.